Видно через ранні сутінки, а також дощі і тумани. Як зробити себе помітним на дорозі, знає Владислав Паливода. Восени темнішає рано. Через це дуже часто трапляються ДТП. Пішоходи в темному одязі, перетинаючи дорогу, стають просто непомітними для водіїв. Днями у Запоріжжі маршрутник збив чоловіка. Постраждалого госпіталізували в тяжкому стані. У столиці пішохід намагався перетнути 4 смуги руху і загинув під колесами авто. На зебрі у Харківській області водій не помітив людини і збив її на смерть. Мужчина ще під автомобілем, скоро поліція вже на місці. Помітити пішохода в осінніх сутінках складно, наголошує автогонщиця Інеса Тушканова. Если ты не увидел, что кто-то перебегает, тоже на что-то отвлекся. Или если ты не успеваешь оттормозиться, потому что по правилам 50 в городе, где бегают. За 50 ты остановишься в ноль. Проблем додає неналежне освітлення автошляхів, констатує досвідчена водійка. Дорожное покрытие плохое, освещения нет. А, ну как ты там увидишь? Ты там хоть не пішохода, хоть дерево, хоть поворот. В Укртрансбезпеці запевняють, свідомі пішоходи дбають про власну безпеку. Зробити так і зробити так, і ти вже на дорозі помітний. Тобто ми розуміємо, що це 50 гривень, 3 секунди, і ти вже на дорозі помітний. На рюкзак або там на якийсь на куртку. Причому такий світоповертаючий флайтер, це коштує там 25 гривень. Я думаю, що 25 гривень врятує людині життя. Крім того, жителі сільської місцевості можуть носити легкі світловідбивальні жилети. Такі продаються на кожній заправці. Роблять людину помітною на дорозі в туман, мряку чи дощ. Владислав Паливода, Віктор Білогорцев, Михайло Євстігнєєв. Новини сьогодні. Канал Україна.